Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні на огляді у нас срібна монета України, що присвячена одному з найвидатніших в світі кардіохірургів, талановитому вченому, основоположнику біокібернетики в Україні, письменнику, який одержав широке визнання в Україні та за кордоном. Ця людина є легендою світової науки. І це Амосов Микола Михайлович. Тож переходимо до огляду, а ви не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Микола Амосов народився в сім'ї селян. Мати була повітухою, працювала в селі неподалік від міста Череповець. Батько пішов на Першу світову війну 1914 року, а коли повернувся, то незабаром покинув сім'ю. З 12 до 18 років навчався в Череповці у школі, потім у механічному технікумі. Своє життя майбутній видатний вчений не одразу пов'язав з медициною. З 1932 року працював у Архангельську начальником зміни робітників на електростанції при лісопільному заводі. У 1934 році розпочав навчання в заочному індустріальному інституті. 1935 року вступив до Архангельського медичного інституту, який закінчив з відзнакою у 1939 році. Сумісно з роботою в медицині продовжував навчатись на заочному інституті. Темою для диплому обрав проект великого аероплана з паровою турбіною. У 1940 році отримав диплом інженера з відзнакою. Після закінчення інституту і до початку німецько-радянської війни працював хірургом лікарні в Череповці. Працював у комісії з мобілізації, а через деякий час призначений головним лікарем у польовій пересувний госпіталь. Після того працював хірургом у Москві. У 1952 році переїхав до України в Київ, де прожив 49 років. Саме у Києві Микола Михайлович Амосов захопився вивченням кардіохірургії, яка принесла йому всесвітню славу. У березні 1953 року захистив докторську дисертацію з медицини на тему резекція легень при туберкульозі. У 1955 році він вперше в Україні почав лікування вад серця хірургічним методом. В тому ж 1955 році створив та очолив першу в країні кафедру грудної хірургії для вдосконалення лікарів. Потім з неї виділилась вперше в Україні кафедра анестезіології, яка була створена після перших в країні курсів анестезіології, організованих Миколою Амосовим. У 1958 році Микола Михайлович одним з перших в Радянському Союзі інтегрував у практику метод штучного кровообігу та почав співпрацювати з Інститутом кібернетики в галузі фізіологічних досліджень серця. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та напис під колом «Національний банк України». По колу стилізоване зображення електрокардіограми, у центрі якого серце. Праворуч – рік карбування монети 2013 та унизу півколом – номінал – 5 гривень. На реверсі монети зображено портрет Миколи Амосова. Угорі розміщено напис «Микола Амосов». Ліворуч – роки життя 1913-2002. Монету введено в обіг 26 листопада 2013 року. Вона належить до серії «Видатні особистості України». Номінал – 5 гривень. Виготовлена зі срібла 925-ї проби. Маса дорогоцінного металу в чистоті 15,55 грами. Діаметр монети 33 мм. Категорія якості карбування – спеціальний uncirculated. Гурт гладкий із заглибленим написом. Тираж монети 5000 екземплярів. Ціна монети, яка була зазначена на сайті Національного банку України в 2014 році, становила 350 гривень. Фактично, приблизна вартість монети з роками змінювалась. Сьогодні в інтернеті пропозиції на продаж стартують від 1300-1400 гривень. У 1955 році на базі 24-ї міської лікарні міста Києва Микола Амосов відкрив першу в УРСР спеціалізовану клініку серцевої хірургії, яка довгий час належала до Київського Науково-дослідницького інституту туберкульозу і грудної хірургії імені академіка Яновського. У 1983 році клініка серцевої хірургії реорганізована в Київський Науково-дослідницький інститут серцево-судинної хірургії. З 1993 року інститут підпорядкований Національній академії медичних наук України. У 2006 році Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова НАМН України указом Президента України надано статус національного.
У 2012 році інститут вперше за 30 років принципово оновив парк медичного обладнання та провів реконструкцію операційних. Операційні та реанімаційне відділення, зокрема для немовлят, в інституті відповідають сучасним стандартам. Триває будівництво нового лікувально-реабілітаційного корпусу. Після його відкриття в інституті можна буде робити 9 тисяч операцій на рік, більше половини всіх операцій на серці, які проводять в Україні, рятувати на 3,5 тисячі більше пацієнтів. Микола Амосов врятував тисячі людей завдяки великій любові до них, почуттю відповідальності за їх життя. Будучи одним з найвідоміших у світі хірургів, Амосов вважав головною справою свого життя операції на стравоході, легенях, а особливо на серці. Він завжди брався за скальпель при загрозі швидкої смерті хворого, часто в умовах, коли ніхто інший їх зробити не міг. В Україні ним була створена ціла школа кардіохірургів. Під його керівництвом захищено 35 докторських та 85 кандидатських дисертацій. Життя вченого обірвалось на 90-му році, 12 грудня 2002 року, від обширного інфаркту міокарда. Після себе вчений залишив близько 400 наукових праць, в тому числі 20 монографій з питань захворювання серця і судин, нагнійних захворювань і туберкульозу легенів, робіт, присвячених проблемам фізіологічної, соціологічної та психологічної кібернетики. Микола Михайлович Амосов – видатна людина, якою беззаперечно повинні пишатись та пам'ятати українці. І вшанування пам'яті про нього в монеті Національним банком України – доказ такому факту. Напишіть в коментарях, як вам монета, та чи передали художники Нацбанку її суть в такому виконанні, на вашу думку. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та побачимось в нових оглядах.